Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події понеділка від наших журналістів дивіться просто зараз. Обережно, вибухівка. В обласному центрі стартував тренінг для поліцейських офіцерів громад з різних регіонів України. Купити одяг і взуття, підручники та канцелярське приладдя, пройти медобстеження та зробити щеплення. Зібрати дитину до школи – справа не з легких. На навчання у модному вбранні. У Дніпрі діти-сироти ходитимуть до школи у брендованій формі. Голоду не буде. Дніпропетровщина серед лідерів по збору ранніх зернових культур. В Дніпрі стартував традиційний футбольний турнір серед команд аматорів. На чемпіонів області чекає суперприз. Про це та інше більш детально. За добу на Дніпропетровщині виявили 24 нові випадки коронавірусу. COVID-19 підтвердили у мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Тернівки, Новомосковська, Павлоградського, Криничанського і Новомосковського районів, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. На сьогодні в регіоні зареєстровано 1571 випадок коронавірусної інфекції. В той же час в Україні за останню добу 1005 нових недужих. Найбільша кількість захворілих у Львівській, Харківській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях, зазначив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Крім того, за останній тиждень зросла не лише кількість тестувань, але й число госпіталізацій. Тому в країні почали розгортати роботу лікарень другої хвилі та збільшувати чисельність ліжок з підведеним киснем. За цю неділю в нас госпіталізовано 202 особи. Це дуже багато. І я хочу нагадати, що госпіталізація відбувається тільки тих пацієнтів, які мають важкий перебіг хвороби. Люди, яким потрібен кисень. В нас вже в Львівській області теж вона перейшла поріг щодо 50% заповненості ліжок лікарень першої хвилі. Звичайно, ми почали розгортати лікарні другої хвилі. І ми можемо констатувати, що в нас, і я про це говорю вже протягом 2 місяців, що ми не можемо ставитися легковажно до COVID-19. І він набирає обертів. Ще 25 апаратів штучної вентиляції легень надійшли на Дніпропетровщину. Їх закупили обласним коштом, витративши понад 18 мільйонів гривень. Нове обладнання розподілять між госпітальними базами регіону. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. ШВЛ можуть працювати в автономному режимі до 5 годин. За необхідності їх використовуватимуть і для транспортування пацієнтів, в тому числі літаками. Завдяки штучному інтелекту апарат сам може прорахувати ключові життєві параметри пацієнта і в разі потреби миттєво запустити вентиляцію легень. Обережно, вибухівка. У Дніпрі стартував проєкт з підготовки дільничних офіцерів громад. Вони опановують навички мінної безпеки. Учасники – 120 правоохоронців з 16 областей України. Основне завдання тренерів та інструкторів проєкту – зробити з дільничних універсальних правоохоронців, які зможуть убезпечити жителів своїх територій від будь-якої загрози. Чого і як навчали учасників проєкту, бачила і наша знімальна група. Із книжками за партами. У Дніпрі стартував проєкт з підготовки дільничних офіцерів громад. Їх навчають правильно поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів. Спершу учасники опановують теорію, далі – практика. Правоохоронець Луганщини Олексій Бур'ян ділиться. Такі тренінги зараз дуже актуальні для нашої країни. Особливо для поліцейських, які працюють на сході. Оператор спитає критична туротеча під час вибуху, ампутація лівої ноги. Так як Луганська область, вона знаходиться, межує з територією, там, де ведуться бойові дії, тому дуже багато знаходиться вибухових предметів, речовин, які створюють загрозу життю не тільки поліцейського, а людей. Відшліфували наші навички, будемо так говорити, зменшити час реакції, більш правильно це зробити, для того, щоб мінімізувати всі якісь негативні наслідки. На навчання приїхали понад 120 правоохоронців з 16 областей України.
України. Спецкурс мінної безпеки для офіцерів громад створила громадська організація «Aid Brothers». Учасники тренінгу вчаться, як діяти у разі знаходження боєприпасів, як зрозуміти, чи становить вони загрозу, як огородити небезпечне місце, що робити до прибуття піротехніків. Перше, що робити, якщо вони отримали повідомлення? Покрокові дії. Що, як, після чого? Друге, як вони підходять, як вони походять. Третє, які помилки вони можуть допустити, і ми відпрацьовуємо, щоб вони не допустили це на практиці. Четверте, якщо все-таки стався вибух, як падати, щоб людина залишилась живою. Ну і в кінці, як надавати допомогу, якщо все-таки сталася біда, вибух пролунав, і в нас є потерпілі. Курс навчання 2,5 місяці. Він завершиться 19 вересня. Тренери та інструктори проєкту обіцяють, зроблять з учасників універсальних правоохоронців, які зможуть захистити людей на своїх територіях від будь-яких загроз. Сьогодні один з важливих аспектів їхньої роботи – протимінна безпека. Щороку кількість знайдених вибухонебезпечних предметів зростає, говорять ДСНС. Здебільшого, це застарілі боєприпаси часів Другої світової війни. Щороку, на жаль, кількість боєприпасів, які знаходять, вона збільшується. Казалося б, загроза вже давно минула, проте статистика і досвід піротехніків ДСНС свідчить про те, що близько 3000 боєприпасів щороку знаходять люди на території регіону. З початку цього року на Дніпропетровщині піротехніки вже знешкодили понад 1500 вибухонебезпечних предметів. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У лікарні Мечникова рятують постраждалих під час жахливої автотрощі, що сталося на Полтавському шосе. За інформацією поліції, водій ДЕУ не впорався з керуванням і вилетів на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем «Шкода». В салоні «Лануса» були троє дорослих пасажирів і дворічний малюк. Дитина загинула, всі інші отримали серйозні травми. В автомобілі «Шкода», крім водія, їхали двоє пасажирів. В них діагностували серйозні травми. В Мерсі лікують постраждалих з «Лануса» – двох жінок та 29-річного чоловіка. Чоловіка доставили з тяжкою черепно-мозковою травмою, переломом хребта, ребер та закритими травмами. Стан тяжкий, говорять медики. Він в комі. Стан 27-річної жінки весь час підтримують високими дозами ліків та спеціальною апаратурою, що контролює життєві показники. Лікарі не дають прогнозів. Щодо ще однієї постраждалої 25-річної жінки, в неї закрита черепно-мозкова травма та забої головного мозку. Ушиб головного мозку першої ступені, сознання дезорієнтовано, присутня амнезія. Надіємося, що у неї буде все в порядку. Отримує лікування, реанімація, йде з маленькою положительною динамікою. Кабінети сімейних лікарів, палати стаціонару та аптечний пункт. У житловому масиві Кам'янського Романковому продовжується будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Тож для місцевих жителів медична допомога стане доступнішою. Які фахівці вестимуть прийом та коли планують завершити роботи, знають журналісти «Відкритого». На мікрорайоні Романково-Кам'янському тривають підготовчі роботи до спорудження амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Її зводять з нуля. Це буде одноповерхова будівля площею понад 400 квадратів. Місцеві мешканці чекали на медичний заклад понад 10 років. Роботи розпочалися в цьому році. Місто потребувало, тому що є запит на такі послуги у мешканців міста. Тобто зараз там ведуться роботи непідготовчі, проводиться, скажімо так, підготовка риття котловану і подальшому буде строїтися об'єкт. Підрядники понад 3 тижні готують територію під майбутнє будівництво. Окрім безпосередньо будівлі амбулаторії, на ділянці планують розташувати паркінг на 6 машин, навіз для службового автомобіля, облаштувати пішохідні доріжки та зробити зелену зону. Тільки зараз були таку лісопосадку, грубо говоря. Розчистили все, розпланували. Зараз котлован роємо. Неділі 3 вже тут роємо котлован. Цей котлован йде під фундамент. Потім буде засипатися відборочна гліна, трамбуватися, і потім піде фундамент із блоків вже. Тобто вже під стіни потім буде такі. У новій амбулаторії працюватимуть сімейні лікарі, педіатри та гінекологи. Також планують зробити процедурні приміщення і кабінет функціональної діагностики. Їх оснастять сучасним медичним обладнанням. Крім того, облаштують допоміжні та службові приміщення. А ще там з'явиться аптека, про яку мешканці Романкового мріяли не один рік.
Знаете, я очень надеюсь, что в амбулатории будет хоть аптека, потому что на всей территории даже аптека нету. Закрыли все аптеки, которые были. И для того, чтобы вот это все в город едут, третья поликлиника, очереди, а тут близко, очень хорошо, я очень хорошо отношусь. Повлияет очень-очень хорошо, даже для людей, для пенсионеров, для молодежи. Окраина города может получать своевременную медицинскую помощь. На мікрорайоні зараз проживають понад 10 тисяч жителів, які багато років їздили по меддопомогу до центру міста. Тож на нову амбулаторію чекають з нетерпінням. На її будівництво з міського бюджету виділили понад 13 мільйонів гривень. Ввести заклад в експлуатацію планують вже до кінця року. Вікторія Вахрушина, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Купити одяг, взуття, підручники та канцелярію, пройти медобстеження та зробити щеплення. Зібрати дитину до школи – справа не з легких. Як готуються до нового навчального року батьки та школярі? Далі в сюжеті. Олена – мати третьокласника. Каже, навчальний рік чекають з нетерпінням і вона, і син. Адже там і друзі, і нові знання. До школи готуються старанно. Проводимо ревізію, що потрібно докупати з речей. Ну и, конечно, канцтовары. Что-то останется с прошлых лет. Мальчишка идет в третий класс, поэтому какой-то запас прочности имеется. Ну, обязательно будем что-то докупать. Школьную форму точно, и надеюсь, она нам понадобится в течение года. Приладдя для школярів в магазинах чимало, але новий товар завезли одиниці підприємців. Побоюються, не буде попиту. Приватний підприємець Юрій каже, продажів в рази менше, ніж зазвичай. Та попри карантин, він оновив асортимент і в цьому сезоні. В этом году очень поздно начался сезон. Например, в прошлые годы мы всех покупателей уже приглашали, начиная с начала июля. Сейчас это было как-то так, там мы не знаем, чи будет эта школа, чи ні. Вот. Хотя уже объявили во всеуслышание, везде, во всех СМИ, что школа по-любому будет, если будет карантин, будет там 7-14 дней. Но тем не менее, люди готовятся. Просто многие из-за вот этой неопределенности не знают, из-за того, что долго не знают, что покупать, какой вид одежды, и все как бы отлаживают на потом. Серед необхідного до початку нового навчального року школярам треба пройти медобстеження та зробити вакцинацію за календарем щеплень. Лікарі кажуть, батьки переважно не відкладають проходження таких оглядів, адже вони хочуть, щоб діти йшли підготовленими до школи. Але хто не встигне з різних причин до 1 вересня, зможе це зробити і пізніше. Профілактичні огляди для школярів проводяться щорічно. В залежності від віку дитини та від стану здоров'я також, якщо дитина знаходиться на диспансерному обліку у військового спеціаліста, це може бути офтальмолог, отоларинголог, кардіолог. Вони обов'язково проходять цього спеціаліста та інших. Дніпрянка Катерина Степанова привела двох своїх дітей на планове щеплення – реакцію МАНТУ. Жінка каже, профілактичний огляд її донька-першокласниця та син-дев'ятикласник вже пройшли. Діти цілком здорові, на диспансерному обліку в лікарів не перебувають, тому все зробили швидко. Повністю всі прививки ми робимо, навіть якщо немножечко у нас здвинувся графік, ми все одно з відстрочкою по рекомендації врача їх доділюємо. Загалом цього року лікарням Дніпра передали понад 100 тисяч вакцин. Пройти профогляд та зробити щеплення можна у свого сімейного лікаря чи педіатра в Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На навчання у модному вбранні. У Дніпрі діти-сироти ходитимуть до школи у брендованій формі. Шкільній та спортивній. Кожна з логотипом міста. Моделі розробляли 15 дизайнерів з усієї країни. Найкращі варіанти можновладці обрали спільно із батьківською радою. Перемогли два ескізи дніпровських та один запорізького модельєрів. Для малечі придбають 500 шкільних та майже 400 спортивних костюмів. Комплекти купуватимуть через систему «Прозоро». Міська рада вже оголосила тендер. На це витратять понад 1 мільйон гривень. Всі діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, які під опікою виховуються в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, на період навчання повинні забезпечуватися шкільною спортивною формою. В нас в школах міста Дніпра навчається таких дітей, які потребують в цьому році забезпечення форми, 588 дітей. Я свій бренд створила, ісходя із того, що зараз любить молодь. Я вирішила зробити цей костюм. Именно в стиле оверсайз, он
Из плюсов, что ребенок сможет его носить не один год. Плюс ко всему, я туда добавила светоотражающие полосы, чтобы это было, ну, это безопасность ребенка. Молода, перспективна, прагне ще більше наблизити соціальні послуги до людей. Так аргументувала свій вибір конкурсна комісія, яка обирала нового директора територіального центру Південного району Кам'янського. За результатами голосування його очільницею стала Катерина Радіонова. Кандидатка на посаду презентувала ґрунтовний план розвитку терцентру та нових соцпослуг. Розповіла про новації, які воліє запровадити. І що важливо, з мінімальним залученням бюджетних коштів. Катерина Радіонова пройшла шлях від соціального працівника до завідувачки відділення адресної допомоги. Хочеться співпрацювати ще більше, внести новий подих в територіальний центр, запровадити деякі новшества, яких в нашому місті немає, тим самим надавати допомогу, підтримку нашим громадянам, які потребують соціальних послуг. Вбачається її бажання розвитку, вона вкладує душу. Це дуже видно, вона людина молода, перспективна, і ми вважаємо, що в неї буде все добре. Ми їй бажаємо успіхів. Голоду не буде. Дніпропетровщина лідирує за обсягами збору врожаю ранніх зернових 2020, запевняють в Асоціації фермерів Дніпропетровської області. Кажуть, зерна зібрали достатньо. Хоч порівняно з минулим роком врожайність менше на 15-20%. Минулоріч вона складала 50-60 центнерів з гектару. Поточного року – 27-40. Причина – відсутність великих опадів та невчасні заморозки. Саме тоді, коли рослини увійшли в активну фазу росту, говорять експерти. Врожайність десь на 15-20% нижча порівняно з прошлим роком. Чому? Тому що, по-перше, і осадків не дуже нас балували, і морози таке дійсно дали свої результати, і по урожайності ми трошки менше брали. Але цього запасу зерна, що ми брали, достатня кількість для України, тим більше. Сильніший за ковід – джаз. У Дніпрі знову пройшов один з найбільших джазових фестивалів країни – «Джаз на Дніпрі». Попри карантинні обмеження, захід не скасували. Його трансформували відповідно до сучасних реалій. Вийшло ефектне свято музики. Закордонні зірки та лауреати Греммі не приїхали, але їхні ексклюзивні інтерв'ю, виступи та вітання показали в онлайн-форматі. Про особливості цьогорічного фестивалю та враження глядачів більше знає Юлія Демченко. Як завжди на березі Дніпра, як завжди жива музика і як завжди це джаз. Один з найбільших джазових фестивалів країни протягом 2 днів знову бентежив уяву та тішив душу своїх шанувальників. Цього разу онлайн та офлайн. Вірус ковід, він все-таки слабіше, ніж вірус джазу, ніж вірус прекрасного, ніж вірус духовного. Фестиваль пристосувався до нових реалій. Зірки джазу, лауреати Греммі через карантинні обмеження приїхати не змогли, але вони були на зв'язку онлайн. Презентували власні альбоми, давали ексклюзивні інтерв'ю та радували поціновувачів своїми виступами. Усе транслювалося на офіційному ютуб-каналі фестивалю. Глядачі змогли навіть побувати на онлайн-відеоекскурсії, присвяченій 100-річчю Чарлі Паркера. Это возможность сделать то, чего не было бы в условиях вот фестиваля офлайнового. То есть это эксклюзивное интервью, именно не просто записанный концерт, а эксклюзивное выступление и интервью для нашего фестиваля тут из океана. Утім, тримати джаз лише у межах інтернету не стали. Попри численні карантинні правила, на фестивальному причалі лунала і жива музика. Тільки слухачів обмежили 1000. Шанувальники фестивалю були у масках та сиділи на відстані 1,5 метра один від одного. Саме так дистанційно насолоджувалася джазом і родина Северених. Під улюблену музику вони вирішили відсвяткувати 51-ту річницю подружнього життя. На даний момент нам дуже подобається. Просто душа дихає. На воздухе и приятная музыка. Мы сейчас любим, слушаем еще с молодости.
Тих, хто залишився вірним джазу під час карантину, вражали та розважали українські музиканти. Біг-бенд Юрія Паламарчука, квінтет Юрія Біленка, Юлія Мандзіч, гурт «Кредо», «Бугі Денс», «Лаури Марті». Музиканти кажуть, за глядачами вже скучили, тому з неймовірним задоволенням тішили їх своєю музикою та емоційною грою. Втретє на фестивалі «Джаз на Дніпрі» гурт «Бугі Денс». Цього разу обрали для виступу неосвінг і не прорахувалися. Кожен рік завжди по-разному. Сьогодні наложились ще ці обстоятельства. Люди далеко друг від друга, намагалися їх якось зажечь, щоб вони почувствовали близость. Надіємося, у нас вийшло. Деякі жителі в Дніпра відвідують захід регулярно. Говорять, усе заради яскравих вражень та щирих емоцій. Дніпр – це город з історією джазу. Джазові фестивалі у нас організовувалися ще з середини минулого віку. Второй раз на джазі на Дніпрі. Це отличне мероприятие, дуже хорошо організовано. Отлична атмосфера, обстановка, багато цікавої музики, цікавих людей. Я вважаю, Дніпропетровську потрібні такі события. Джазовий концерт, що пройшов на фестивальному причалі, також транслювали у мережі. Тому долучитися до нього могли навіть ті, хто знаходився далеко від Дніпра. Зробити це зможуть і пізніше, бо усі записи залишаться на офіційній сторінці заходу. А джаз на Дніпрі чекатиме свого чергового виходу на публіку наступного року. І, можливо, тоді джазове сузір'я з різних куточків світу осяє не лише онлайн-платформу, а й сцену фестивалю. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Номінований на премію «Еммі». Фільм про хлопчика з Донбасу «Віддалений гавкіт собак» став номінантом престижної американської телевізійної премії. Про це повідомив асистент знімальної групи Азат Сафаров. Цьогоріч номінантів обрали з-поміж 2000 робіт. Переможців оголосять 20 і 21 вересня в США. 11 січня 2019 року фільм вже здобув нагороду кінопремії Cinema Eye Honors у Нью-Йорку. Події у стрічці розгортаються на сході України поблизу лінії фронту. В центрі сюжету – життя 10-річного хлопчика Олега, який живе зі своєю бабусею у Гнутовому на Донеччині. Після початку бойових дій вони залишаються в селі. Через цю історію показано, що значить для дитини виростати в зоні війни. Что-то гудит, да, Костя? Нет. Мы, мужики, должны перетягивать все. У Дніпрі стартував традиційний футбольний турнір серед команд-аматорів регіону. Впродовж 3 місяців головну нагороду змагань виборюватимуть 40 колективів з 28 міст та районів Дніпропетровщини. Ігри пройдуть за куловою і олімпійською системами. Команда-переможець отримає суперприз. Який саме, знає наш В'ячеслав Куліш. Ось цей красень кубок для чемпіонів обласного турніру. За футбольний трофей змагатимуться 40 команд аматорів з майже 30 міст та селищ Дніпропетровщини. Соревнування будуть проходити в 2 етапи. Перший етап – це определення победителя в кожній групі. Кожен победитель своєї групи з 4 команд виходить далі в раунд плей-офф. І 6 лучших вторых мест из 10 групп также проходят в второй раунд плей-офф. Дальше идет жеребьевка, и уже по олимпийской системе идут стыковые матчи до самого финала. Организаторы футбольного турниру кажут, все змагання – гарний шанс для футболистов-аматоров реализовать свой потенциал и выйти на інший профессиональный уровень. Наш город Днепр – это спортивный город. Сегодня идет задачі на всіх рівнях, в дитячих спортивних школах, в командах второї ліги, в аматорському футболі і взагалі привлекати більше дітей займатися спортом. Ви прекрасно знаєте, що спорт – це здоров'я, а здоров'я – це здоров'я нації. У першому матчі на футбольному полі зійшлися дніпровські команди «Метеор» і «Лідер». У всіх гравців бойовий настрій і бажання перемагати в кожному матчі. Пока у нас задача, у нас квартет, нам потрібно вийти з підгрупи. Вот это первоначальная задача. В общем, это игра, каждая игра – это победа в каждом матче должна быть. Вот так, ну, к этому мы стремимся. Для юнацької команди «Лідер» ці змагання – чудова нагода набути ігрової практики напередодні старту чемпіонату України U-19. Настрой команди заряджений, команда хоче побіді в турнірі, зайняти призові місця, тому що
хотим доказать перед сезоном України, что мы достойны играть и достойно показывать хорошие результаты. На першому етапі команди зіграють у групах по 4 команди за куловою системою. Далі 16 кращих боротимуться вже за олімпійською системою на вибування. Загалом учасники турніру проведуть 150 матчів. Фінал відбудеться у Дніпрі 17 жовтня. Команда-чемпіон отримає суперприз – новий футбольний майданчик. Його побудують коштом обласного бюджету. Важливо, щоб дійсно ми перемагали, щоб наш регіон був дійсно таким спортивним, азартним, завзятим, професійним, і ми підтримуємо футбол в цьому кубку. Кубок голови ОДА знайде свого найкращого переможця. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Абсолютні переможці. Спортсмени з Дніпропетровщини стали чемпіонами України з кульової стрільби з пістолета і гвинтівки, випередивши 15 команд з інших областей. Змагання проходили у Львові та Вінниці. 13 вихованців дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра вибороли 39 медалей – 22 золоті, 10 срібних і 7 бронзових. Бажаємо, щоб в вашому житті було якнайбільше перемог. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.